У Житомирі сьогодні протестували проти збільшення тарифів на комунальні послуги та зростання цін, зокрема на продукти харчування. Акцію влаштували члени одної з партій, і це попри те, що суд її заборонив. Не минулося без сюрпризів. На площі протестувальників зустріли інші активісти. Вони також висловлювалися проти зростання цін, однак ще більш були невдоволені партійцями. Як наслідок, опоненти ледь не дійшли до масового протистояння. Побоїще змогла упередити міліція. Біля стін Житомирської ОДА, де мала розпочатися сесія обласної ради, із самого ранку кілька десятків людей, переважно пенсіонерів. Повишається ціна на комунальні послуги, на хліб, навіть на їжу немає, розумієте, за що взяти. То вимоги від цього правительства, щоб не повишали ціни. За те, що не повишали за квартиру плату, щоб на продукти не повишали. Хліб уже такий дорогий, хіба можна купити за нашу нещасну пенсію? Олександра не пенсіонерка. Жінка виховує двох дітей і жаліється, що її зарплати ні на що не вистачає. Сьогодні школа платно, кажуть безплатно. 200 гривень на школу на кожну дитину ми мінімум сплачуємо. Платить за одяг, ви подивіться, які ціни дорогі. Ми вимагаємо, щоб ці ціни, вони якось обосновано їх підвищили. Якщо б це було, наприклад, там поступово, якось, якимись шагами. Поруч знаходилися представники громадських організацій, які виступили проти мітингу. Ми всі проти підвищення цін. Це нормальна акція, але всі ми знаємо, хто це. Це є комуністи. У їх час пройшов, можна сказати, тайм-аут. Прийшов час наш, молоді. Те, що вони там розповідають, так, там при комунізмі було дуже добре, там кому було погано, але пам'ятаємо 3 голодомори, репресії. Партійці вийшли на акцію, проігнорувавши заборону суду, який ухвалив відповідне рішення напередодні. Більш того, кілька днів тому активісти вже прибирали їхній намет у центрі Житомира. Дійшло до того, що вони сказали, що ми на востокі України воюємо з власним народом, що Путін тут ні при чому, що ми фашисти. Ми сказали, що ми проти комуністичних символів в центрі Житомира. Опоненти партійців пішли у наступ і розгорнули промовистий плакат із написом «На смітник». Комуняку на гіляку, на сміття. Ми вже свого добилися. Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Між опонентами зав'язалися дискусії. Одні переконували, що раніше було краще і хай би так було. Інші категорично не погоджувалися. Ви жили від початку до кінця, ви прожили. Ви скажіть, будь ласка, ви багато це все зробили, ви багато добилися. Куди мені йти зараз? Хто мене зараз захистить? А хто вас має захищати? У вас діти є, саме працювали. Вони при роботі і живуть. Не видали їм роботу. Якщо во время Советского Союзу люди під козирьок друг друга в ГУЛАГи відправляли, здавали друг друга, придавали, доноси доносили. Що ми будемо мати зараз? Що ми будемо мати? Я рік, що я маю рік? Що я рік маю? Ви будете нову Україну, що ви построїли, крім розруки і більше нічого. 23 года строїте. Подекуди доходило до відкритої агресії, однак правоохоронці взяли ситуацію під свій контроль. Здесь что, компартии что ли? Здесь компартии нету. Что мы нарушили? Какой порядок мы нарушили? Какой порядок мы нарушили? Мы можем ходить по улицам, как вот эти собрались, которые тоже не имеют заявки. Они подали заявку на проведение акции. Вы не подали. Пускай не проводят. Мы проводим свое. Чернобыльцы. Да, мы чернобыльцы. Так вы поймите. Мы дети войны. Мы хотим жить. Мы хотим жить, но не выживать. А мы выживаем! Было указано проведение коммунистической партии. Серед натовпу помітили жінку із пакетом агітаційних газет. Людину передали міліції. Пан капитан, разбирайся. Коммунистическая агитация идет. Запрет был, где был произведен этот теракт. Что у вас в пакете? Газеты. Что в этих газетах? Для чего вы их принесли? Я пришла на акцию протеста. Информационные бюллетени. Листівка, замовник Комуністична партія України. Заголовки начебто читаєте. Бюджет України і так далі. Про правду кажуть. Що грабують людей, там так начебто таке саме. Під такими гаслами вони пропагують комунізм. Прихована агітація. Що доходило, що приводив комунізм в Україні. Попри прохання правоохоронців розійтися, учасники несанкціонованої акції пробули на Майдані зо 2 години, а розійшлися лише після початку сесії облради.